Всім привіт! Я лише тільки що зняв третю частину, я ще її не виклав на YouTube і вже записую стрім по четвертій. Так що всім привіт! Я ще обіцяв, я купляю. А що мені купляти? За 9 тисяч. Ні, давай щось не за 9 тисяч. Тоді за 5. А що за 5? То тут все за 5. Що мені купити? 5 ЄРС пак, 2 ЄРС, 4 ЄРС. Оце Вінтерфан, не в'єрс. 5 ЄРС ліпше. Та то фігня, я купляв на телефоні. Тоді ТЕТ, ЗУ, ЗД9. Може кастом оцей? Оце золоте давай. Дай купляй. Сяга, прощай, твоя голдишка. Бляха, а що я? А, ну все, я вибив цей. А це не рахується. Рахується. Це з золотого пака, дурак. Я вибив таку фігню ексклюзивну. О, от в тебе три ексклюзивних куки. Де в мене третя? Дві ексклюзивних куки. Так, на 3000 голди я вже нічого не потрачу. І ми зараз на цьому стрімі доб'ємо ті 3000 нещасних голди. Перди. Але перше, якщо 27, то я куплю отако. Отак. В смислі? Отак. Та куплю по максимуму цих кейсів. Але ти їх не будеш ніколи відкривати. Я знаю, бо я їх ніколи не відкрию. У мене буде скільки частин, напевно? Мільярд, але тут вже не знімається, просто стрім. Так, а я рівелбокси кидав сюди? Це самий менший стрім, який є в сміті. Боже! За що? Мені відкривати це все потім прийдеться ж. Де я це все діну? В подарунок комусь. Ага, ще би що собі придумав. Нікому я цей акт не подарю. Я подарю, подариш просто ті бокси всі. Кому? Не знаю. Так. Мені. Фейбл кейс відкрию. Ага. То вони хочуть, щоб ми ще докупили. Ми купимо цей 10. І купимо ще 10. Я знаю твій пароль, Ти час дурів. Так, не бий мені по клавішці, зараз я тобі лан твій підключу всратий. Фіг пойми, який. Так. А в тебе нуль тепер цих, тепер тратить всю голду. І тепер що мені з цими кейсами робити? Дари комусь. Коротше, буду відкривати, що хотіти. Якщо мені щось випаде. Сподіваюсь, цей стрім дивиться Стас, і він понімає, наскільки я тупий. Тупий. Ти прям лох. О, тут хоч нормальна пушка може випасти. А тут навіть 100 ножів немає. Ти прям лох. Коротше, на цю голду я ще щось зараз куплю. Ще пару я куплю. На 500 голди цього. І ще щось я куплю. Фейбл. І стрім зараз буде закінчуватись. Хто не знав. Все, всім па-па. Все. А, що я зробив? Тоді всім па-па, коротко. Давай всім па-па. Всім. Бай, все, відкриваємо останній кейсик, давай. Не випадати тобі ножик, навіть епіка не випадає. Все, йди в жопу. Самі, де, але там був ножик. Іди в жопу, ти в жопу, Артем. Підключай мій кабель ланс.